32 головним лікарям комунальних закладів охорони здоров'я Вінниччини вручили контракти на роботу. Терміном на 3 роки. 8 з них керівні посади посіли вперше. Розпорядження про призначення підписав голова облради Сергій Свідко. Сьогодні він зустрівся із медиками, аби почути, що їх турбує найбільше і як облрада може допомогти. Серед озвученого – нова концепція розвитку охорони здоров'я, створення госпітальних округів, політика щодо залучення позабюджетних коштів. Саме до діяльності благодійних фондів при лікарнях у пацієнтів найбільше нарікань. Не може такого бути, що пацієнт не встиг же переступити поріг нашого закладу, починає платити. Платити всім, не знаючи за що. Якщо на нього лягає вантажем медикаментозне забезпечення, це реалії нашого життя, то все решта ми повинні максимально забезпечити за рахунок держави в межах, зрозуміло, нашого фінансування. Пропозиції щодо покращення роботи медзакладів лікарі висловили і в письмовій формі та запропонували зустрічатись частіше. Сергій Свідко не заперечував і навіть визначив, сідатимуть за круглий стіл раз у квартал. Наразі ще 4 медзаклади залишаються без своїх очільників – обласна дитяча лікарня, центр медико-соціальної експертизи, бюро судово-медичної експертизи та обласна психіатрична лікарня номер 2. У них головних лікарів призначать по завершенні судів. Колишні керівники наразі оскаржують законність свого звільнення.